1500 пожеж із початку року на Дніпропетровщині. Горіли суха трава та сміття, палали і ліси. Вогонь пошкодив 32 гектари насаджень. Нині в регіоні оголошено найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. На сьогоднішній день, якщо порівнювати з минулим роком, збільшення не спостерігається, але це явище сезонне і більш ймовірно збільшення буде йти у вересні місяці, коли настане посушлива погода, почнуться господарчі роботи на городах. Продовжується чергування за допомогою наземного патрулювання, за допомогою спостережних веж. На бойовому чергуванні у нас також знаходяться і трактори, і пожежні автомобілі.